Завдяки нашим захисникам ситуація в області на цей час стабільна. Повідомляє голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Уся критична інфраструктура працює. Спільно тримаємо економічний фронт. Черкаська обласна військова адміністрація, обласна рада, правоохоронні органи та підрозділи територіальної оборони працюють злагоджено єдиною командою. Область продовжує транзитно приймати внутрішньо переміщених осіб. Станом на 25 березня це ще близько трьох тисяч людей. Також ми готові до релокації підприємств із областей, де тривають бойові Дії зазначає керівник адміністрації. Маємо вільні площі та гарантуємо максимальне сприяння. Можна звернутися за телефоном 063 051 92 45 або за електронною адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Не забувайте про комендантську годину та заборону відвідувати ліси. У жодному випадку не ігноруйте повітряну тривогу. Відразу прямуйте в укриття. Все задля вашої ж безпеки. Наголошує Ігор Табурець.